Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. Надзвичайні історії прозвучали в нашій студії. Ну і ви хочете дізнатися, хто сьогодні був найкмітливіший? Насправді, я вам скажу, що ви найкмітливіша четвірка. Можу сказати, хто зробив тільки одну здогадку – це Валя, а всі решта – по три. Юля, Женя і Дмитро, вас порівну ви вгадали три з чотирьох композицій. Ну і це абсолютно... Круто. Інтуїція, дедуктивний метод, музична інтуїція. Називайте це як хочете, але вам це вдалося. Я вас вітаю. Це надзвичайно. Дякую. І для вас у нас є подарунки, які ми просимо принести в студію. Інновації для здоров'я нації від нашого партнера торговельної марки Shonen. Вітаміни Zest, будь the best. Але це ще не все. Ми маємо для вас ще один сюрприз. Його пісні – це абсолютна терапія для всіх. А кожен його виступ – це мистецтво, яке зашиває душу. Надзвичайний артист, волонтер. Зустрічайте Монатік. Танцююча людина.
Дмитро Монатік. Монатік – вічно танцююча людина попри все. Дмитро, дякуємо тобі за цей виступ. Ми танцювали, не могли втриматися. Ще раз ваші оплески Монатіку. Чекаємо від тебе нових хітів. Ну, а це була пісня мого життя. Дякуємо нашим гостям за ці відвертості у нашій студії. І ми побачимося вже наступної неділі. Ваша Катя Осадчук.